Клітинні включення. Сьогодні ми дізнаємося, що таке клітинні включення, якими вони бувають і яку роль виконують у клітині. Ви вже знаєте, що клітина – це складне утворення, яке містить цитоплазму або гілоплазму, а в ній знаходяться органели – постійні структури різної будови, які займають певне місце в клітині і виконують певну функцію. Проте, крім органел, зустрічаються ще одні утворення, які називаються включеннями. Включення – це не постійні структури, які виникають і зникають у процесі життєдіяльності клітини. Вони можуть бути в твердому або рідкому стані, мають вигляд кристалів, зерен чи краплин. Залежно від функції, яку вони виконують в клітині, розрізняють трофічні, секреторні, екскреторні та пігментні включення. Трофічні включення в основному виконують запасаючу функцію в клітині. Це резервні речовини – краплі нейтральних жирів, глікоген, крахмаль чи білкові гранули. У клітині вони відкладаються про запас і використовуються за потреби у поживних речовинах, виконуючи таким чином енергетичну функцію. Ось так, наприклад, виглядають краплі жиру в цитоплазмі насіння. А це мікропрепарат, де ми можемо добре побачити краплі жиру в клітинах печінки. На мікроскопічному препараті вони виглядають як темні утворення округлої форми. Ще один вид включень у тваринних клітинах, але вже вуглеводної природи – це глікоген. На цьому забарвленому препараті ми його можемо бачити у вигляді окремих гранул, які часто зливаються, утворюючи ось такі великі масиви. У рослинних клітинах включення, які за походженням є вуглеводними, це крохмаль. Ось так крохмальні зерна виглядають на схематичному малюнку, а ось так під електронним чи звичайним світловим мікроскопом. Ви вже знаєте, що крохмаль забарвлюється йодом у синій колір, і це є якісною реакцією на крохмаль. І в основній тканині рослинної клітини ми можемо добре бачити великі скупчення таких зерен крохмалю, забарвлених у фіолетовий колір. Зліва зображені під електронним, справа під світловим мікроскопом. Ще один вид включень, який виконує запасаючу функцію в клітині, це зерна білкової природи, наприклад, алейронові зерна. І ось так вони виглядають на мікропрепараті. І знову майже весь міст клітини заповнений цими поживними речовинами у вигляді гранул. Ще один вид включень – екскреторні включення. Це речовини, які видаляються із клітини як продукти обміну. Часто вони мають кристалічну форму, накопичуються у клітинах, і особливо їх багато в тих тканинах і органах, які рослини періодично скидають. Наприклад, листя, кори чи плоди. Ось так виглядають кристали в клітинах лимона. А ось так виглядає мікропрепарат шкірки цибулі. І ми бачимо кристали з такої циліндричної форми, добре помітні у клітині. Вони можуть мати різну форму, бути ось такої голчастої природи. І такі кристали називаються рафідами. На цьому мікропрепараті ми бачимо рафіди агави – тропічної рослини. Або можуть бути ось такої прямокутної форми, і тоді такі включення називаються стелоїдами. На цьому мікропрепараті – стелоїди алої, звичної для нас кімнатної рослини. Часто стелоїди розривають оболонку клітини, і тоді створюється враження, що вони знаходяться в міжклітинниках, хоча спочатку вони утворювалися саме в окремих клітинах. Ще один вид включень – це пігментні включення. Вони складаються з пігментів, це може бути каротин, гемоглобін, меланін, і забарвлюють тканини в певний колір. Пігментні включення характерні для певних типів клітин. Наприклад, меланін міститься тільки в меланоцитах, гемоглобін – в еритроцитах. Проте в клітинах, які старіють, можуть накопичуватися певні види включень, наприклад, ліпофусцин, і вони не будуть залежати тоді від певного виду тканини. Ось так виглядають пігментні включення на мікропрепаратах. Ми бачимо гранули меланіна в клітинах судинної оболонки ока.
Секреторні включення – це включення, які переважно накопичуються у ендокринних залозах і містять біологічно активні речовини різного складу. Вони синтезуються в клітині і виділяються в протоки або в міжклітинне середовище. І ось так виглядають на мікропрепаратах секреторні гранули ендокринних залоз, забарвлені певними барвниками. Таким чином, якщо підсумувати, то включення цитоплазми – це непостійні компоненти клітини, які служать для забезпечення життєдіяльності клітини або з'являються в результаті її функціонування. Вони можуть бути в твердому або рідкому стані, мати вигляд кристалів, зерен чи краплин, бути органічного чи неорганічного походження.